У цей сонячний квітневий день хмельницькі візочники можуть відчути себе справжніми спортсменами. А допоможе їм у цьому петанк. Французька гра – щось на кшталт більярду на землі. Ми перші в Україні почали об'єднати, фактично витаскувати з берлог інвалідів-колясочників, попытались їх з'єднати, заінтересувати цією грою. От, і я сподіваюся, що це у нас вийшло. Отже, гравці двох команд по черзі кидають металеві кулі, намагаючись поцілити їх якнайближче до маленької дерев'яної кульки, що має назву кошонет. В тому році перший раз приїхав, в цьому році вже трохи краще. Нормально. Як ваше настроєння? Дуже хороше. Я саме Китай, ви мені мішаєте. І будемо раді, що нас зібрали, організували тут. Чувствуємо якийсь підйом душевний. Все добре, все отлично. На переможців чекають заохочення. Все, як на справжніх змаганнях. Інвалідам то будуть медалі за перше і друге місце, і будуть грамоти. До організації гри, окрім місцевого петанк-клубу «Нукра», долучилися активісти волонтерського лідерського руху, представники благодійного фонду «Карітас» та громадської організації «Світ без бар'єрів». Ми намагаємося зібрати людей, которые имеют ограниченные возможности в своей жизни, для того, чтобы они могли себя как-то реализовать. А головним натхненником спортивного свята став гість з Франції Гі Дюпон, котрий є засновником гри «Петанк» у Хмельницькому. Сюди періодично приїжджає вже впродовж 20 років та сподівається, що французька гра в Україні вийде на новий рівень, зокрема й у середовищі людей з особливими потребами. Я вперше бачу інвалідів, що грають в «Петанку». Сподіваюся, що цей рух буде розвиватися, а команда з Хмельницького змагатиметься з представниками інших міст України. До речі, віднедавна хмельницькі візочники завдяки волонтерам мають автівку, пристосовану для потреб людей з обмеженими можливостями. Тепер мріють, аби міська влада згадала і про інші особливі потреби – пандуси та спеціальні санітарні кімнати, котрих у Хмельницькому наразі бракує. Світлана Русіна для інформаційного випуску.